Був зупинений автомобіль і проведена була слідча дія. Огляд місця події, подальшому обшук автомобіля, оскільки не було надано добровільної згоди, на відкладних випадках слідчий має право проводити обшук відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу. Слідчим було прийнято рішення невідкладно провести обшук автомобіля, де фактично і були виявлені дані кошти. Під час обшуку автомобіля були виявлені також грошові кошти в іноземній валюті, зокрема в доларах США. Походження коштів іноземної валюти, також інших коштів, що були виявлені в ході обшуку, наразі буде встановлено в процесі досудового розслідування. І відповідно надана правова оцінка і буде прийнято рішення стосовно долі даних грошових коштів.